На завершення теми пожеж – історія про справжнього героя. У Запоріжжі рятувальник витяг із вогню 8-річного хлопця. При цьому у той час чоловік був не на роботі, а лежав у лікарні під крапельницею. Утім, коли почув, що поруч сталася біда, одразу кинувся на допомогу. Про рятівну небайдужість Андрій Почтів. Капець. Ось це валить. Ой-ой-ой, глянь, що твориться. Це відеопожежі зафільмували медсестри районної лікарні, що межує із приватним сектором. На одному з подвір'їв зайнялася літня кухня. За півтора метра від неї житловий будинок увесь у диму. Я подивилася в вікно, все в диму, побіжала к вікну, побачила, горить дім. Наполохані медики зателефонували надзвичайникам. Та один із пацієнтів не став чекати прибуття вогнеборців і просто з-під крапельниці стрімголов кинувся в епіцентр займання. Володимиру Шереметі 46, він професійний рятувальник. У вихідний прийшов до лікарні на планові процедури, бо має проблеми із серцем та спиною. Почувши крики, не вагаючись, кинувся на допомогу. Каже, біля палаючої літньої кухні метушилася жінка. Сказала лише, що у задимленому будинку її 8-річний син. Я пробіг мимо полум'я гарячої кухні, забіг в хату, знайшов дитину. Дитина була в нервозному стані. Я не став гаяти часу. На дивані знайшов два жіночих хатніх халати, замотав його в ці халати і виніс. Володимир приніс переляканого хлопчину до лікарні, а тим часом на пожежу вже примчали його колеги. Лікарі кажуть, із хлопчиком усе добре. Завдяки Володимирові він навіть не встиг надихатися диму. Мальчик чуть-чуть нервничав, а потім ми почали успокаювати, що головне, що всі живі, здорові. Мати 8-річного Іванка Катерина каже, зайнялося, вочевидь, через проблеми з проводкою. А вона, як угледіла густий чорний дим, просто розгубилася. Це літня кухня і ванна кімната. Замкнула щось, що весь дим пішов в дім. А він якраз уроки робив. Тож родина неабияк вдячна Володимирові за порятунок. Найдорожче, що у мене є, це син. Велика вам благодарність. Не плачте, успокойтесь. Найголовніше, все живо. А колеги Володимира певні, цьогоріч той обов'язково стане номінантом Всеукраїнської премії «Герой рятівник року». Бо після такого подвигу точно гідний цього звання. Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна», СТБ.